Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановна пані Наталю, я звертаюся до голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Повідомляються для тих українців, які переважно люди старшого віку, сидять зараз біля радіо, у селах, пенсіонери, які тяжко відпрацювали по 30, по 40, 50 років стажу і отримують 1000-1500 гривень пенсії. І ці люди слухають по радіо, шановна пані Наталю, я звертаюсь до вас і прошу вашої уваги. Так як ми уважно слухали вас, я сподіваюсь, що ви так само уважно будете слухати мене. З 20-го разу, шановна пані Наталю, я прошу, вимагаю вашої уваги і поваги до наших виборців, які 1,5 мільйона людей голосували за нас. Ви з 20-го разу, коли вас питали, на цій трибуні зізнали, що ви отримали премію 200 тисяч гривень. Я думаю, що в багатьох людей, які це почули, можливо, навіть і серце стало. Тому що в них немає можливості купити пачки таблеток. Ви з 15-го разу зізнали, що у вас зарплата по 90 тисяч гривень на місяць. Мене жаба не даве. Дай Бог вам отримувати ту зарплату, але за роботу. У вас немає роботи. Через вашу бездіяльність мільйони чиновників, як би ви не ставились до чиновників, але це люди, це громадяни України. Ви не можете їх принижувати, ви не можете їх катувати. Коли людина їде із села, щоб заповнити ту електронну декларацію, і тиждень сидить в райцентрі цілодобово, не може внести дані, тому що ви по 200 тисяч отримуєте собі премію, а не можете налагодити реєстр. Не можете налагодити електронний реєстр, зверніться до наших талановитих студентів із Національного університету КПІ. Вони вам за 300 доларів зроблять і реєстр, і сайт, і усе на світі. А ви витрачаєте десятки мільйонів гривень на ці реєстри, куди люди не можуть унести ці декларації. З іншого боку, шановна пані Наталю, питання справедливості. А коли ви, як голова НАЗК, виписували собі премію 200 тисяч гривень, і очевидно не один раз, скажіть, будь ласка, чи не здригнулась у вас рука отримати премію за роботу, яку ви не виконали? Ви не забезпечили організацію роботи НАЗК, ви виходите сюди, вибачте, шановна моя, як баба базарна, виносите плітки, чутки і брудну білизну, що у вас там робиться в НАЗК? Да я б до вас прийшов за 5 хвилин, порядок би там навів. Ви отримуєте такі зарплати, пенсії, ви не можете навести порядку. Пані Наталю, можливо, ви достойна людина, можливо, ви хороший викладач, я не знаю, але я точно бачу, що ви не на своєму місці. Ви взялися не за ту роботу. Ваша діяльність, ваша поведінка дискредитує Україну і боротьбу з корупцією. Приймайте рішення. Від народу.